Вітаю вас, дівчатка та хлопчики, ми з вами знову зустрілися, і сьогодні у нас знову урок літературного читання. Будемо ми знайомитися сьогодні з віршами чудового поета Григорія Фальковича. Отже, починаємо. Поет Григорій Фалькович дуже відомий. Це людина із чудовим-причудовим почуттям доброго гумору. Його вірші викликають усмішки, сміх і навіть реї. Скільки у нього книжок, не просто книжок, а веселих, добрих книжок. Скільки веселих і добрих віршів. Але є і вірші, які спонукають нас замислюватися над життям наших сусідів, тих, хто із нами поруч. А ще Григорій Фалькович сам співає пісні на свої вірші. Отже, продовжуємо знайомство. Ви бачите перед собою деякі з його книжок. Їх варто прочитати всі, і я думаю, сподіваюся, впевнена, що ви кожну з цих книжок будете читати по декілька разів. Будете читати, сміятися, реготіти, вам буде дуже весело. Тому далі. Нещодавно ви мали чудову можливість переглянути уроки, відеоуроки, на яких поет Григорій Фалькович сам співає і читає свої вірші. І була там одна пісня. Називається вона пісня «Шалохмонесе». «Шалохмонесе» – ось така дивовижна назва. Пригадаймо. Я співати цю пісню не буду, але трішки вам спробую нагадати, хто ж це такі, де вони мешкають і що це за істоти. Другий рік у нашій хаті, симпатичні, волохаті, тишком-нишком, десь під ліжком, шалохмонеси живуть. А що їх ніхто не бачить, це нічого ще не значить, бо вночі, коли всі сплять, і в хаті, волохаті, починають в нашій хаті, а далі ми будемо з вами пригадувати цю чудову пісню і цей чудовий вірш. Отже, коли ви слухали пісню, або, можливо, у вас є книжка, і ви прочитали цю книжку, або, можливо, ви знайшли цей вірш в інтернеті і прочитали електронний варіант, вам допомогли дорослі. Отже, коли ви слухали або читали, чи було у вас таке, що ви посміхалися, раділи, а, можливо, і голосно сміялися? Дуже вас прошу, пригадайте, що саме спонукало вас посміхнутися або засміятися. Який момент? А можливо, якісь слова, вирази. Наступне питання. Коли і ви, і я, і слухали цю чудову пісню в чудовому виконанні, читали також вірш, я сама його читала декілька разів, як і інші вірші, які картини ви уявляли? Що ви бачили? Чи бачили ви ту хату і ось цих шалохмонесів? А можливо, ще щось? Які там були деталі, інтер'єр в цій кімнаті? Або щось своє? Йдемо далі. Отже, перше наше запитання таке. Пригадуємо. І продовжуємо милуватися піснею «Шалохмонеси». Де живуть оці шалохмонеси? Під столом, під ліжком, під кріслом. Пригадуємо. Правильна відповідь.
під ліжком. Так чи ні? Перевіряємо. Ви бачите, я також читаю з ноутбуку. Так, другий рік у нашій хаті симпатичні, волохаті, шком-нишком, десь під ліжком. Отже, правильно, ми не помилилися. Йдемо далі. Скажіть, будь ласка, пригадайте, а ми вже декілька разів сьогодні це згадували, який зовнішній вигляд мали ось ці шолохмонуси? Вони були симпатичні кошлаті, вони були симпатичні пухнасті, або вони були симпатичні волохаті. Пригадуйте, будь ласка. Отже, симпатичні кошлаті, симпатичні пухнасті чи симпатичні волохаті? Із вірша. Бо вночі, коли всі сплять, всі вухаті, волохаті. А до того ще таке зустрічається. Другий рік у нашій хаті. Симпатичні, волохаті. Отже, правильна відповідь – волохаті. Йдемо далі. Скажіть, будь ласка, да, їх ніхто не бачить, чому це так? Коли ось ці шалахмонеси хазяйнують у хаті? Вранці, вдень, вночі. Правильна відповідь – вночі. А чому? А тому, коли всі вже сплять. А що їх ніхто не бачить, це нічого вже не значить. Бо вночі, коли всі сплять, і в хаті волохаті починають в нашій хаті залюбать. Далі йдемо. Що шалахмонеси достають із своїх торбинок для дітей? Сни, іграшки або цукерки? Правильна відповідь – сни. Отже, достають шалахмонеси сни. Отже, скажіть, будь ласка, який сон насилають шалахмонеси тим, хто щирий, негнівливий, щасливий, веселий, казковий? Щасливий, веселий чи казковий? Дивимося, перевіряємо, який же цей вірш. Із чарівної торбини сни для кожної дитини діставать. Тим, хто щирий, негнівливий, насилають сон щасливий, а далі? А тому, хто любить зранку галас, примху, забаганку, хто брехливий, хто жаднючий, насилають сон який? Радіючий, страшнючий чи співучий? Насилають сон страшнючий. Скажіть, будь ласка, вночі вже не сплять, ми це запам'ятали з пісні. А якими справами займаються ось ці шалахмонеси вночі? Що ж вони роблять? Хворі іграшки лікують, у півголоса співають, на блакитній скрипці грають, чи у футбол на кухні грають, гарні книжечки читають. Чи таке? Іграшками до ранку грають і ще малюють в альбомах і на стінах в коридорі, щоб було красиво. Правильна відповідь? Ось, а хворі іграшки лікують, у півголоса співають, на блакитній скрипці грають. Вночі сплять. А ще є і ранок, і день, і вечір. Так отже, що подобається робити шалахмонесам зранку і до ночі, поки люди полягають спати? Їсти, дивитися телевізор, там мультики показують, або спати, мріяти, куняти, чи
ходити в гості до інших, або людей, або своїх знайомих, інших шалахмонисів. Їсти, дивитися телевізор, спати, мріяти, куняти, ходити в гості до інших. Правильна відповідь – спати, мріяти, куняти. Вірш і пісня. Багато, ну майже все про ось цих шалахмонисів. Ми і слухали чудову пісню, і читали, і дізналися, що вони приносять сни різним дітям, різні сни, що вночі вони можуть іграшки ремонтувати, грають на скрипці, багато чого, а вдень куняють, відпочивають. Але ж вони живуть у когось, у хаті, і ми на початку в нашій хаті, тобто там ще живуть люди, люди, хазяї цієї квартири або хати. Скажіть, будь ласка, ну майже нічого, ну не сказано, що ось така хата, тут живуть такі добрі люди, і у нас оселилися ось ці шалахмониси. Нічого такого немає. А скажіть, як на вашу думку, ось хазяї цієї хати, які вони? Вони добрі, веселі, співають пісні, грають на музичних інструментах. Вони граються іграшками, іноді їх ламають. Це діти, а дорослі дітей не лають. І ще таке. Ось ці хазяї, вони раді усім, і людям, і істоткам, які, можливо, колись завітали до їхньої хати, до їхньої оселі, і залишилися тут жити. Місця на всіх вистачить. Як ви вважаєте? Я думаю, що ви обрали всі три відповіді. Дійсно, оскільки добре живеться ось цим шалахмонисом в цій хаті, є можливість і відпочивати, і пісні співати, і іграшки вони ремонтують. То і хазяї такі добрі, веселі. Вони співають також пісні і грають на музичних інструментах. Далі. Є в них діти. Діти ще маленькі. І іноді іграшки ламають. Але батьки? Чого їм не кажуть? Це ж діти. Ламали іграшку. Батьки або ось ці шалахмонисти їх тихенько полагать. І ще, здається, хоча також про це ми можемо сказати, використовуючи рядочки з пісні шалахмониса, що люди надзвичайно привітні, усім раді. Я прочитаю рядочки з вірша. Отакі у нашій хаті симпатичні, і в хаті, вайлуваті, волохаті, і торішні, і вчорашні. Нам як рідні, як домашні шалахмониси живуть. Отже, усім раді ось така привітна, добра, доброзичлива, щира, відкрита для усіх родина, де так тепло живеться ось цим шалахмоном. Ми слухали пісню. Слухали не один раз. Скажіть, будь ласка, ось коли автор пісні і поет Григорій Фалькович співав цю пісню, коли ми самі читали цей вірш, шалахмониси відпочивали ось цей момент і спали, ну, можливо, хто як, чи ні. Тобто, я читаю зараз вірш або слухаю пісню. І в голові я вас на початку запитувала, яка у вас була картина. Чи просто порожня кімната, ніч, і ну, нікого ми не бачимо. Чи відбуваються якісь такі події, пересування, і по кімнаті, по підлозі ми бачимо, як вони
пересуваються оці істотки. Дам вам підказку таку. У вірші надзвичайно багато зустрічається слів, у яких є шиплячі звуки. Другий рік у нашій хаті симпатичні волохаті тишком-нишком. А зауважте, що тишком-нишком декілька разів. Тишком-нишком, тишком-нишком, тишком-нишком. Десь під ліжком шалахмонуси живуть. А що їх ніхто не бачить, це нічого ще не значить. Бо вночі, коли всі сплять, ці в хаті-волохаті починають наші хаті царювати. Що ви скажете? Ніч, кімната, ми не бачимо нікого, всі десь є. І навіть ось наші вже друзі шалахмонуси, вони також сплять. Чи ні? Шиплячі звуки, слова із шиплячими звуками. Вони нам навіщо? Ау. Отже, коли автор цього вірша Григорій Фалькович співав, і коли ми читали цей вірш, шалахмонуси відпочивали чи ні? Було таке запитання. І ці звуки, звуки у словах, вони допомогли передати нам пересування шалахмонусів по хаті, шарудіння. Ось такий прийом, коли звуки допомагають нам уявити те, що відбувається, побачити навіть, що відбувається, називається у поезії звукописом. У віршах цей прийом зустрічається. Отже, ми сьогодні читали, слухали, милувалися надзвичайно добрим, усміхненим, теплим, можна сказати, віршем, який називається «Шалахмонуси». Ми милувалися піснею. Ви бачите перед собою малюнок, ілюстрацію. Цей малюнок намалювали діти, їх декілька. Ми вас дуже просимо, будь ласка, намалюйте також ось цих дивовижних істоток, шалахмонусів. Їх же ніхто не бачив. Ось які вони. Тобто це уява дітей. Якими ви їх бачите? Просимо вас надіслати цей малюнок на адресу електронну, яку ви побачите на наступному слайді. Також можна знайти і прочитати інші вірші Григорія Фальковича. Вам буде дуже цікаво. Можна прочитати його вірші, як ми сьогодні кажемо, в інформаційних джерелах, використовуючи мережу інтернет. Але обов'язково, коли ми будемо працювати за комп'ютером, або буде у нас планшет, електронна книжка чи ноутбук, поруч з нами мають бути батьки. Вони нам будуть допомагати. Отже, ми сподіваємося, впевнені, що ви обов'язково намалюєте ілюстрації, картинки, малюнки до різних віршів Григорія Фальковича. Перед вашими очима на цьому слайді, а це слайд і для дорослих також, ви бачите посилання, які існують, де можна переглянути відеоролики і почути пісні, прочитати вірші. Ви бачите, скільки їх вірші читає сам автор. Отже, запрошуємо вас до милування поезією. Отже, щиро дякуємо поетові Григорію Фальковичу за його чудові вірші, за чудову, добру, теплу пісню. Ми будемо обов'язково читати і милуватися її іншими віршами. Дійсно, дякуємо. Спасибі. На сьогодні ми будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Ви бачите адреси, куди можна надсилати ваші малюнки. А ми передамо їх автору. До побачення.